Пропоную зараз виїхати на ділянку кордону, продемонструвати, як ми здійснюємо інженерне влаштування кордону. Давайте. Фактично це вже Білорусь, так? Це вже Білорусь, так. У них заборчик такий собі. Ну, таке, так. У них основна система інженерних споруд і загороджень за 5 кілометрів державного кордону. Я тут був, мені здається, 3 місяці тому. Ситуація була трохи інша, були рви, але не було таких укріплень, як цей забор, який ви бачите за мною. Це не просто паркан, це не просто слова, які були там декілька років тому в Україні, а це дійсно залізобетонний паркан, перед ним рів, перед ним насип, все заміновано і так далі. Тобто ми завжди готові до будь-яких сценаріїв, і прикордонники разом з обласною владою зараз працюють над тим, щоб по всій Волинській області були такі загородження, і не тільки Волинській. Тому що на прикладі Волинської області зараз такі ж роботи відбуваються і в Рівненській, і в Житомирській області, і в інших областях. Але Волинська область – це приклад того, як треба робити, тому вони діляться своєю роботою, своїм прикладом з іншими областями. Сьогодні було в Волинській обласній лікарні, ну дійсно хай-левелу, можна сказати, лікарня, найкраще обладнання, нове, при тому це обладнання, ну дійсно найвищого ґатунку, можна так сказати. У цій лікарні робляться багато різних операцій, приїжджають лікарі з інших лікарень і лікарі, які працюють тут. А якщо говорити взагалі про візит на Волинь, за моєю спиною ви бачите багато автівок, які вже сьогодні і завтра виїжджають на схід України, проєкт, який роблять разом і влада, і волонтери, і передають ці автівки Збройним силам України. І це найголовніше, коли ми всі разом працюємо проти одного ворога. Вільні українці, що об'єднались всі в одну сім'ю. Русню ми били, далі будем бити за Ірпінь і Бучу, за нашу рідню. Русню ми били, далі будем бити за Ірпінь і Бучу, за нашу рідню.